Всім доброго дня. Я Наталія Більська, викладач вищої категорії Броварської міської дитячої музичної школи, викладач-методист, концертмейстер вищої категорії. І тема сьогоднішньої нашої розмови буде спільні проекти в класі фортепіано. Тож дозвольте мені безпосередньо перейти до поширення екрану перед своєю презентацією. Отже, ще раз називаю тему: спільна робота над проєктом в класі фортепіано початкових музичних закладів на прикладі авторської учнівської вистави «Казка про країну інтервалів». Своїй педагогічній діяльності я користуюсь девізом, який звучить так: вчитель має право навчати доти, доки сам вчиться. І, звісно, я, як і більшість моїх колег, постійно знаходимося в пошуку нових методів, підходів до навчання, які б дозволяли ефективно використовувати урок і покращувати мотивацію учнів саме до процесу навчання. Так, зокрема, я дуже активно використовую паралельно роботу над акустичним інструментом і на електронному інструменті, коли працюю над штрихами, над розумінням стилю, використовуючи тембри клавесину, органу, струнних інструментів, коли працюю над розвитком тембрального слуху, творчої уяви, над ритмічною організацією виконання, використовуючи вбудовані в інструмент ритмічні супроводи. Останнім часом мене більше зацікавлює така проблема, як створення проєкту, який би здатен був об'єднати всіх учнів класу, незалежно від того, які кожен має здібності, в якій мірі він опанував інструмент, навіть практично незалежно від працездатності, оскільки саме такі проєкти цю працездатність, власне, і покращують, підвищують. Такі проєкти навчають піаністів працювати в команді. Я зараз не говорю про їх роботу в хоровому класі, адже там не задіяна їхня основна компетентність, а саме гра на інструменті, гра на фортепіано, власне. А саме, якщо такий проєкт використовується в фортепіаному класі, то учні і вчаться брати відповідальність за себе, за свою підготовку, за успіх спільної справи. І, власне, вчаться застосовувати на практиці набуті ними навички. Такий проєкт дає можливість, шанси виступу на широкій публіці, як я вже сказала, кожному учаснику класу, незалежно від їх здібностей. І, звісно, оскільки презентація такого проєкту передбачає різноманітну публіку і неодноразову презентацію, то це потребує повторення ретельніше вивченого репертуару. Своїх учнів я націлюю на те, кажу їм про те, що пройшов час. Ти за цей час, чи ти за цей час виросла, виріс, порозумнішав, став краще розуміти музику, набув більше технічних навичок, твоє ставлення до музики стало більш свідомим. Відповідно, твоє виконання не повинно повторювати або, не дай Бог, ще бути гіршим, ніж було це першого разу. Це повинно бути на порядок краще. Тобто удосконалення набутих навичок, осмислення творів репертуару на більш високому етапі розвитку – це думка, яку я намагаюся донести і до учнів, і яку я постійно тримаю в себе в голові як критерій до оцінювання того продукту, який учні видають при повторенні цього репертуару. Також такий проєкт цікавий тим, зазвичай вони мають твори в цих проєктах невеликі за розміром, і вони дають можливість взаємозамінності учасників проєкту, здійснювати таку можливість, саме відчувати це відчуття ліктя, відчуття роботи в команді. Тобто, коли життя йде, хтось в класі вибуває, хтось прибуває під час тої чи іншої презентації, виникає потреба, і так в мене було, коли ми першу презентацію робили збірки Борткевича «Маленький мандрівник», це був наш перший проєкт в нашому класі спільний. Я миттєво шукала заміну вибувшим учням. Якщо це був учень молодшого класу, давала швиденько розібрати такі твори старшим учням, і це для них було викликом, і для мене, і для них своєрідним тестом на їхнє володіння тою чи іншою компетенцією, тими чи іншими компетенціями. Якщо ж це були якісь п'єси заскладні і не було кому вивчити так швидко, іноді сідала сама, грала я. Так чи інакше, оця взаємозамінність, власне,
і створює ту творчу атмосферу і відчуття людей в команді, відчуття відповідальності за долю, успішну долю даного проєкту. І це цінно. Що стосується виникнення ідеї саме авторської вистави, власне, про яку я сьогодні буду найбільше говорити, то трошечки історії, як виникла сама ідея. А почалося це під час першого локдауну, пов'язаного з ковідом, коли мій колега зателефонував мені з проханням зробити навчальне відео, де б я розповідала казку, яку він чув у мене в класі, яку його розповідала своїм першокласникам. Казка стосувалася інтервалів. Казку я брала з збірника «Учусь імпровізувати і сочиняти» авторів Булаєва та Гіталова. Школа була на той час закрита, оскільки був ковід. І збірник був там. Я читала цю казку в школі, перекладаючи на ходу текст з російської мови, граючи, звісно, на автоматі ті музичні приклади, які там знаходились. А наразі в мене цього збірника не було. Отже, вночі я згадувала терміново весь зміст, щось додумувала сама, думала, які я приклади буду, чи вже там підбирати на слух, чи імпровізувати, чи шукати. Вранці подивилася збірник «Музична школа», випуск 67, де я пам'ятаю, що були розміщені твори Саврайука, присвячені певним інтервалам. Почитала їх з листа, вибрала якісь певні уривки і того ж дня записала відео швиденько. Чому того ж дня і швиденько? Тому що, знаючи свій характер, я розуміла, що якщо я не зроблю це зразу, то я не зроблю це ніколи, а підводити колегу не хотілося. Записавши це перше своє навчальне відео, я зрозуміла, що під час особливо локдауну, під час дистанційної роботи, акцент на виразному засобі, такому як інтервал, на потребі виразно його інтонувати, зрештою, потрібно не лише для першокласників, а практично для всього класу. Нагадування, так, вони всі знали мене цю казку, але це було десь далекому першому класі. А наразі, коли відсутнє живе спілкування за інструментом в класі викладача і учня, таке теоретичне емоційне осмислення інтервалу як засобу виразності практично необхідно всім нагадати. Я тут же це відео запустила в групу Viber класу свого класу для того, щоб нагадати власне про необхідність враховувати цей виразний засіб і під час виконання. Ну а далі з новим навчальним роком я вже дала зрештою цей цикл «Гра інтервалів», який був розміщений в музичній школі випуска 67-го, в роботу своїм старшокласникам і учням середніх класів, бо п'єси там достатньо складні. Це було в вересні, на початку семестру, а в грудні на одному з чергових вебінарів я дізнаюся, що Анастасія Комлікова створила цикл інтервалів з п'єсами-трансформерами. Чому трансформери? Тому що кожен твір виступав в трьох іпостасях: як сольний твір, як ансамбль, фортепіанний ансамбль, і як п'єса в супроводі оркестрової фонограми, до речі, дуже якісною, саунд до яких брався із найкращих зразків світових оркестрів. І таким чином я тут же придбала цю збірку. Дала б роботу молодшим класам, оскільки розуміла, що тут нічого вже спрощувати, так як це мені доводилося у попередній презентації для збірки Сергія Бортковича «Маленький мандрівник», для того, щоб там брали участь задіяти всіх учнів класу, першачків, які перший рік навчалися грі на фортепіано, мені доводилося для того, щоб їх задіяти, зробити для них переклад дворучного твору в ансамблевому варіанті, для того, щоб вони могли швидше опанувати цю фактуру. І зрештою до грудня місяця вони нормально справилися з цим завданням і були задіяні до спільного проєкту. Про спільний проєкт я вже говорю тут не випадково, бо оскільки виникли такі два цикли Савраюка для середніх старших класів і Комлікової від молодших, ну і середніх, і частково там і старших класів, то виникла ідея, знову ж таки, можливості, що зробити щось спільне для всього класу. Ще поки що туманна ідея, але вже такі зародки відбувалися. Але знову ж таки, ковід, зайнятість і шок від цього всього завадили. Ми в травні вийшли на роботу, швиденько поздавали екзамени і порозбігалися на канікули. От саме на канікулах, коли з'явилося, на літніх канікулах, відпустках, коли з'явилось багато вільного часу, я подумала про створення сценарію.
На основі цих двох збірок, які б об'єднав би ці дві збірки. Ну, сам процес створення сценарію для мене не викликав великої там якоїсь складності, тому що досвід озвучувати, вірніше, робити якусь сюжетну підводку до творів програмної музики, а в цих двох циклах саме були програмні твори, у мене вже був із досвіду ведення шкільних, міських концертів, ну, в якості конференція, так що в цьому проблеми не було. Звернула увагу на варіантність емоційних характеристик інтервалів. Ну, скажімо, у Саврюка – баркаролла, квінта, а у Ковлікової – це рок-драйв. Розумієте, що це абсолютно різні емоційні характеристики. Скажімо, у Саврюка – етюд суперечка, це кварта, владна, сварлива. У Ковлікової – задзеркалля, абсолютно неземна музика. Знову ж таки, абсолютно контрастний підхід до потрактування інтервалу. Ну і Саврюк – веселий годинник. Колючий, задиристий, у Комлікової понад хмарами, інтонації зітхання, там і форшлаги, які передають щебетання птахів, і польоти в гамах, і так далі. От всі ці властивості, власне, я і використовувала у сценарії і розуміла необхідність створення персонажів-двійників, оскільки, ну, крайні абсолютно характеристики підказували швидше два образи, а не зміну одного образу. Це було так простіше. Дещо проблемним було використання емоційно схожих інтервалів, такі як терції, сексти, коли композитори давали практично однакові потрактовки спокійної гармонійної музики. І тут не вдавався принцип контрастності, хіба лише розкриття цих інтервалів засобами гри на електронному інструменті в супроводі оркестру і на роялі. Ну, але це все-таки ж не настільки великий контраст, який би дозволяв тримати увагу слухача. І тут я розуміла, що потрібно внести якийсь конфлікт. Персонаж, який би пожвавлював, і конфлікт, з яким би був рушійною силою розвитку, власне, сюжету. Таким чином я ввела персонаж Тритон, і другий його був брат Квінти, той, що грав Рой Драйв, і використовувала музику «Подвали» із ронду за казкою «Колобок», де тема вока побудована вся на тритонах. Також використання в циклі Комлікової таких творів, які означалися як «Діапазон кварти», тут це така написано, і «Діапазон октави», давав можливість створювати в спектаклі якісь масові сцени, де були б задіяні всі персонажі, які саме і входили в цей діапазон. Ну, чим привабили мене ці два цикли цих композиторів для створення спільного проєкту і уможливлює, власне, створення цього проєкту? Як я вже говорила раніше про взаємозамінність, тобто невеликі за обсягом твори давали можливість під час роботи, тривалої роботи, бо від початку до втілення в записі, тому що, знову ж таки, були ковідні обмеження, проходив якийсь час, учні, хтось вибував, хтось прибував. У мене було таке, що хтось попадав як в автокатастрофу за 3 дні до запису, і доводилось міняти сюжет просто для того, щоб випустити, бо за 3 дні, звісно, ніхто б не вивчив. І моя участь там в якості виконавиці теж була неможлива, бо я мала весь час бути біля ноутбуку для того, щоб забезпечити вчасну подачу фонограми. І десь за сюжетом воно не клеїлося, моя там участь. Але тим не менше, хтось вибував, і я давала вивчати твори іншої учениці, скажімо, учениця першого класу вибула, я дала іншій першокласниці, яка вже мала підготовку, і вона підхопила, швиденько вивчила варіації кумедника «Ченята» замість вибувшої учениці. А, скажімо, прибув учень до мене, перевідний учень був, і я попросила учасників поділитися своїм репертуаром для того, щоб задіяти нового учня. Ми трошки відтягли сроки прем'єри, але все-таки для того, щоб новий учень відчував себе учасником команди, не відчував себе якимось відчуженим, ображеним, попросила поділитися. І, знову ж таки, ми почекали, поки він вивчив цей твір. Когось чекали, і це чекання спонукало задіяти свою працездатність, свою силу волі. Це був такий учень, який займався на фортепіано як додатковий інструмент і трошки халатно ставився до своїх занять. І коли я йому донесла все-таки думку про те, що саме він відтягує, власне, прем'єру всього спектаклю, хлопчик амбітний, він зразу зібрався, швиденько все вивчив і виступав досить непогано, зрештою.
Отже, взаємозамінність – це можливість взаємозамінності, це одна із необхідних умов. Далі жанрова різноманітність, яка давала можливість, це там були п'єси в жанрі і романсу, і адажу, прелюдія, баркарола, марш, пісня, вальс. Таким чином можна було індивідуально підібрати репертуар для кожного в залежності від їх потреб, навчальних, від їх психологічних особливостей, технічної підготовки. В цьому теж проблеми не було. Ну і, звісно, різноманіття технічних задач дозволяло мені вирішувати суто навчальні педагогічні проблеми. Це і робота над арпеджіо, і над подвійними нотами, яких було багато і в одному циклі, і в другому. Особливо олігатне поєднання подвійних нот. Це достатньо така технічна проблемка була, яку потрібно було учням опанувати. І виконання октави в вигляді мартеляту, і паралельному проведенні, і в Ламбону в вигляді, це, скажімо, п'єса Саврайука «Марш гротеск», і виконання для початківців коротких ліг, форшлагів, це «Понад хмарами» у Анастасії Комлікової циклу. І, зрештою, навички роботи з фонограмою, це теж важлива навичка, яка пригодиться в майбутньому житті для піаністів. З такою роботою в класі духовиків я вже була знайома, і відповідна апаратура в нас була в класі в наявності. Я дуже хотіла, щоб до цього залучилися і мої піаністи, і навчилися також цим працювати. Працювати з QR-кодами, працювати з оркестровою фонограмою. Ну і, звісно, можливість паралельного використання електронного інструмента і рояля теж вносило в цей спектакль таку родзинку, яка постійно поновлювала увагу і виконавців, і слухачів. Цикли цікавіші також з застосуванням різноманітних композиторських технік. Скажімо, тут присутня і атональність, і імітація, і канон. Це, до речі, три в одному, етюд «Суперечка» Юрія Саврайука. Також «Машина часу» Анастасії Комлікової. І це такий цікавий прийом, застосований Анастасією, як дзеркальна репроїза у невеличкій сонатині, який дозволяє навіть от початківцю піаністу, знайомитись завтра жанром сонатини, побачити такий цікавий підхід до репризи, як дзеркальна реприза, коли на початку йде побічна партія, потім головна. Це все, в свою чергу, розвиває горизонти музичні, музичне мислення у виконавців. Ну, знову ж таки, сприяє їхній освіченості і допомагає також розвиватися інтелектуально. Різноманітність формотворчих структур. Тут були і інвенція, це машина часу, і сонатина «Свято в королівстві», варіації «Кумедні коченята», це все із циклу Комлікової, рондо, марш гротеск Саврайука, етюд «Суперечка» Саврайука і закоханий лицар у Анастасії Комлікової, дозволяли мені без проблем підготовлювати учнів до виступу на академ-концертах, не порушуючи тим самим програмних вимог ДМШ. Тобто ми спокійно собі готували проєкт і паралельно, вивчаючи ще інший репертуар, а також використовуючи цей репертуар, здавали академ-концерти, виконуючи ці п'єси в якості великої форми, етюдів, ну і звичайно п'єс. Різноманітність стильових напрямків творів. А це була і стилізація класичного, кумедні каченята, свято в королівстві, галоп Комлікової, романтичного стилю, спогади, вечірня пісня Юрія Саврайука, закоханий лицар, спогад Анастасії Комлікової. От бачите, там спогад, зрозуміло, що такі п'єси потрібно було чогось розбавляти і вносити якісь конфліктні ситуації. Також присутній імпресіоністичний стиль, кольоровий дощ, зазеркалля Комлікової. На невеличких п'єсах можна було познайомити із цим стилем, тим паче, що це все супроводжувалося дуже колористичними ефектами оркестровими. У мене діти грали Дебюссі, скажімо, складні якісь твори, але далеко не всі доходять до цих творів. Тут же ще можливість будь-кому познайомитися з даним напрямком, моїм улюбним одним з напрямків, які дозволяють слухати звучати з інструменту, долучатись до його колористичних характеристик. І таким чином це мені було цікаво і робота з таким матеріалом в тому числі. Модерного стилю. Рок-драйв Анастасії Комлікової, тут «Суперечка» Саврайука. Я дуже не впевнена, чи я б використовувала такі твори, як, скажімо, рок-драйв Комлікової, в своїй роботі, будучи вихованим на класичному репертуарі.
І я дуже вдячна, що мені прийшла в голову ця думка спектаклем, і я завдяки йому дала цей все-таки рок-драйві, оскільки це п'єса, яка входить в цикл. Тому що, так як власне і розказувала сама автор, це є улюбленим, і це дійсно так твором для дітей. Учень, який його грав, у мене грали практично два хлопці, починав урок, кожну перерву на уроці використовував для того, щоб пограти цей твір, і закінчував урок цим твором. Причому протягом 2 років, мабуть, доки нього. Навіть коли був перелом руки, хоч однією рукою все рівно грав. Це йому настільки так подобалось. Так що розширення горизонтів і викладача, і учнів, то що теж наявності і розширення можливостей репертуарних. Ну, щодо реалізації цього проєкту, то можна сказати, що ми його здійснили не завдяки, а всупереч. Ну, перш за все, проблема це відсутність в ДМШ такої штатної одиниці, як хореограф або театральний фахівець. Ну, нема в нас таких спеціалістів. І ми цей мінус перетворили в плюс, тому що імпровізували, як на цей час відчували. Тут і зараз самовиражалися, як відчували, і не зупинялися ніякими комплексами, ніякими навичками, ніякими авторитетами. Як відчували, так і робили. Відсутність окремих годин для репетиції спектаклю. Ну, це теж була проблемка, оскільки я не заявляла про те, що збираюсь робити такий спектакль. Ну, за принципом не кажи, хоп, поки не перескочиш, за тими ж якимись умовностями митців, які не люблять анонсувати свої проекти, доки вони не здійсняться. Ну, така якась забобонність. У мене теж таке було, і воно десь підтвердилося, бо думкою про створення спектаклю я поділилася лише з Анастасією, авторкою одного із циклів. Не знаю, чи завдяки цьому, чи з інших причин, але прем'єра відтягнулася майже на півроку від того моменту, коли це планувалося. Відсутність вільного приміщення для репетиції. Це дійсно було проблемою, бо наш зал зайнятий за розкладом роботою викладачів. Вільний лише один день п'ятниця, яка, в принципі, не вирішувала питання, тому що іще й заняття учнів у дві зміни, які мають місце в місті Бровари, в загальноосвітніх закладах, не дозволяв збиратися лише пізно ввечері. І одна з таких п'ятниць, коли я наважилася зробити таку репетицію, ці самі учні, які займаються другою зміною, один запізнився на півгодини, другий на 45 хвилин. Школа вже мала закриватися через 20 хвилин. Я там трошки попросила, щоб ми затримались. Але, в принципі, це проблеми не вирішувало. У вихідні також ми не могли займатися, тому що в суботу знову ж таки зал повністю зайнятий за розкладом. В неділю, оскільки ми в житловому приміщенні, наша школа розміщається за умовчанням, ми не займаємося. Отже, буквально 2 репетиції, я домовила, що ми все-таки в неділю попрацюємо. Не більше 2, бо насувався вже наступний локдаун, знову пов'язаний з епідемічною ситуацією ковідною. І буквально на другу неділю, це була, можна сказати, 2,5 чи 3-я репетиція, ми вже робили запис. Ну, робили запис, значить, проєкт відбувся. Бо той, хто не хоче робити, шукає причини. Той, хто хоче щось зробити, шукає шляхи їх вирішення. Отже, які шляхи вирішення? Перш за все, це група класу Viber, яка в мене вже існувала давно, ще спочатку, власне, цих заснувань, цих локдаунів, цієї дистанційки. Там я розповсюджувала чорновий варіант сценарію для редагування. Тут ми трошки погралися в Верховну Раду, я просила вносити свої правки, пропозиції, зауваження. Хтось відгукнувся, а хтось не дуже. Дуже вдячна учениця, яка мені не лише допомагала чисто технічно друкувати цей сценарій різними штрихами, зірочками, відтіняючи репліки, ремарки авторські від власне реплік виконавців, що я не дуже вміла робити, і ще не дуже володіючи комп'ютером в цьому напрямку. Але особливо я вдячна за ті безкінечні питання, які вона мені задавала, коли ми наїздами потрапляли власне в Бровари, і вона була в від'їзді, і я під час відпустки. Але коли ми то потрапляли до присутності інтернету і можливості працювати в інтернеті, вона мені задавала дуже питань стосовно мізансцену. Хто що робить, коли хтось грає, куди рухаються, хто щось робить, де сидять, як себе поводять. Такі моменти, які я думала, що вони самі собою проясняться під час репетиції, але я дуже ще раз повторюю їй вдячна, що вона мене спонукала все це розписати,
Бо в майбутньому, як виявилось, репетиція була обмаль, і, власне, ми на одній репетиції вже в самому залі все це розставили, всі точки над і мали можливість на другій репетиції вже записувати. На тій же першій репетиції в залі ми також вияснили питання просторового вирішення спектаклю. І тут я також, власне, дякую одній із мам, яка була присутня на репетиції, яка порадила мені використовувати простір пустого залу. Адже ми на початку планували, що ми це будемо робити наживо для публіки, і артисти, звісно, знаходяться на сцені. Сцена у нас малесенька, рояль, піаніно, плюс 10 стільців для 10 учнів-учасників. У мене 10 учнів в класі разом із додатковим фортепіано-учнем, який додатково займається на фортепіано. Все це створювало тісноту і незручності, і не дуже естетично виглядало. І вона мені підказала, оскільки зал фактично пустий, треба використовувати простір залу. І ми його дійсно успішно використовували, власне, як подовження сцени. Також в групі класу Viber я скидала фонограми для участі в масових сценах, от там, де було ДК, діапазон кварти, діапазон октави, там треба було всім якось рухатися, і це були в основному танцювальні рухи, оскільки, як я вже зазначала, хореографів у нас в школі немає, навчати нас не було, кому запрошувати когось я не мала наміру. Ми більше це імпровізували. Я скидала їм покликання на, по-перше, фонограми, музику, щоб вони могли послухати, під яку музику їм потрібно рухатися. По-друге, покликання на сцени з балетів, танцювальні різні постановки, для того, щоб вони ознайомилися з ними, творчо до них підійшли, якісь рухи перейняли, найпростіше, щось проімпровізували в стилі такому, як вони бачили, і потім уже на міні-репетиціях в класі ми це все відшліфовували. Тут уже в нас відбувалося, були і скептичні підходи, що все це, як то кажуть, бронзової кобили. Тут же навпаки були міні-хореографічні школи, коли хтось ділився своїм досвідом, своїм мінням і вчив молодших там чи своїх однолітків. Тобто була дійсно творча така креативна атмосфера, коли там же в класі перед дзеркалом ми все це відпрацьовували, всі ці рухи. Стосовно міні-репетицій, практично це були останні 5-10 хвилин учня попереднього уроку. Плюс перерва, плюс 5-10 хвилин уроку наступного учня. Більше не можна було, бо попередні стомлювалися, а забирати частину уроку, більшу частину уроку наступного учня теж було нераціонально, оскільки потрібна була і індивідуальна робота, і робота над іншим репертуаром. Звісно, що під час таких репетицій спочатку ми робили їх, власне, тільки відпрацьовували рухи, жести, репліки. Діти спочатку дуже соромилися, десь почували себе скутими. Потім при постійній присутності двох-трьох чоловік іноді запрошували, хто в той час знаходився в школі із наших учнів нашого класу, там на перерві з якихось уроків по сольфеджіо, з літератури чи хору, або після уроків, або хто недалеко живе, просила підійти спеціально. Тобто вже число учасників збільшувалося від 2 до 4, плюс я озвучувала репліки відсутніх персонажів, які були задіяні тій чи іншій мізансцені. І таким чином один перед одним вони переставали все більше соромитись, вони розкривалися, хтось вносив свої пропозиції, і я їх не відкидала, я завжди була готова міняти і десь якісь вносити зміни в сюжети, якісь деталі. Деякі скептичні відмовки чи погляди намотувала собі, як то кажуть, на ус, але не поспішала з ними погоджуватись, бо, як виявилось, з часом ті, хто їх видавав, зневірив того, що це можливо все здійснити. Найкраще якраз і виступав саме в сценічному образі, бо дівчинка мала досвід роботи в театральних гуртках і дуже гарно себе почувала на сцені, не дивлячись на свій скептицизм. Так що по-різному це було. І, зрештою, не так багато, як у мене тут написано, мінімум зведених репетицій були можливі завдяки тому, що на цих міні-репетиціях ми потім згодом уже і підключали і музичні виконання, і звучання фонограм, і знову ж таки діти адаптувалися і виконували за інструментом в присутності інших учнів, і таким чином долаючи свої сценічні страхи, виховуючи собі сценічну витримку. І таким чином робота велася
і просувалася вперед. Стосовно атрибутики, я не дуже в цій касті про країну інтервалів заморачувалась. Я замовила корони з цифрами, символи інтервалів. Оскільки в нас учасників було 10, а персонажів фактично 17, тобто двійники, плюс там діапазон кварти, діапазон октави, то корони мали цифри з обох боків і легким порохом, поворотом рук. Персонаж з одного інтервалу перетворюється на інший. А хтось непомітним чином міняв самі корони. От, до речі, це ж теж учениця, яка мала виконувати аж 4 ролі. Саме вона мені допомагала своїми запитаннями. Вона й питала, коли ж я поміняю, як це зробити більш раціонально, більш непомітно. Ми все це з нею продумали, коли саме і як саме. Цифри, символи інтервалів на стільцях. Ну, більше для того, щоб, оскільки ми спочатку думали, що все це буде відбуватися лише на стісній сцені, щоб не було натовпу і бажаючих сісти на один стілець, на кожному стільці була написана символіка його інтервалу, щоб кожен розумів після того, як він відіграє, чи там вийде з зали, куди йому дівати себе, куди саме сідати. Журнали «Музична школа», обкладинки яких відповідали характерам персонажів і олівці. Ну, тим самим ми імітували, журнали були як нотні зошити, а олівці вони ними створювали, в кавичках. Музику. Під час слухання музики або під час інших мізансцен, оскільки це феї і ельфи, інтервали, які, завданням яких, власне, своїми чарами є створювати музику. Кольорові букви для назви, нанизані на шнур, які ми вивішували на вікно. Звісно, колонки, ноутбук для того, щоб підключати звучання фонограми, куди були закачані в своїй послідовності із збірника комлікової. Електронне фортепіано для того, щоб не мати проблеми з унісонним звучанням з оркестром, бо рояль не завжди має налаштування певне, не за всіх умов. Як я вже сказала, основна робота була за інструментом і в класі. Звісно, за інструментом ми розучували твори, ми говорили про власне виразні засоби інтервалів, про створення художнього образу. На цих же репетиціях конкретизувався художній образ, так як і уточнювали зміни в сюжеті. Тобто іноді у дітей виходило непогано грати і досить таки скуто і невиразно поводити себе в репліках сценічного відтворення. То я говорила, що те, що про що ти граєш у музиці, та тою самою інтонацією про те й розкажи, будь ласка, словами. Або ж навпаки, от як я говорила про дівчинку, яка мала досвід сценічної поведінки, мається на увазі сценічної гри. Гарно в неї це виходило, коли вона сідала за інструментом, десь кудись все це дівалося, то мусило їй підказати, що так, як ти розказуєш, власне, твої слова, сюжет писався, виходячи з образного змісту музики, то, будь ласка, втіли це в своєму виконанні, все, що ти так гарно доносиш, коли ти говориш і жестикулюєш, і рухаєшся на сцені. Іноді доводилося емоційно закритих учнів і вірші їм вкладати в уста, і для цього створювати вірші, або ж використовувати, вже там я використовувала репліки із віршів Ліни Костенко, Лесі Українки, і навіть давати в руки шумовий інструмент, дощовицю, зокрема, я використовувала для того, щоб зайняти руки, якось відволікти від хвилювання. Ну, таке теж треба було для того, щоб дитина розкрилася, для того, щоб вона могла себе проявити. Отже, вистава це була результатом сценічного відтворення в жесті, слові, русі та виконанні на інструменті. І вона сприяла розвитку самостійності, бо, скажімо, робота над тими ж танцювальними па, або робота з ансамблем стосовно ансамблевого виконання з оркестровою фонограмою, це в основному покладалося на самостійну роботу вдома, оскільки я в класі показувала тільки, як саме можна грати. Вибачте. Така робота сприяла збагаченню слухового досвіду під час репетиції не лише виконавців, а й тих, що були поруч. Розвитку емоційної пам'яті на сприйняття застосованих засобів виразності, бо оскільки в незвичній ситуації, в ситуації спектаклю, в ситуації сюжетного заповнення, звісно, емоційна пам'ять спрацьовує найбільше, як відомо, емоційна пам'ять є найбільш тривалою, найбільш якісною і найбільш глибокою.
Тому вона це сприяло все можливості використання цього набутого досвіду в майбутнє, особливо в виконанні непрограмної музики. Варто було мені сказати, а пам'ятаєш, як поводила себе кварта, бо як вона звучала там в етюді «Суперечця», а пам'ятаєш, який колорит створював кольоровий дощ у Септімі, або пам'ятаєш, яка примхлива була Септіма у вальсі Капризі, чи там, а пам'ятаєш, як звучала м'яко, який настрій створювала секста, чи пам'ятаєш, як ти з'єднувала подвійні ноти секстами там у такій-то п'єсі. От, будь ласка, цю технологію застосуй, чи там, як ти виконувала короткі ліги понад хмарами. І таким чином і пам'ять на засвоєні технічні навички, і особливо на пам'ять на створення якогось певного емоційного змісту, ну, включалась дуже швидко, як за натисканням кнопочки. Отже, підсумовуючи все сказане, я можу сказати, що робота над спільним проєктом в класі фортепіано сприяє відчуттю власної затребуваності у всіх учасників класу, і це дуже важливо. Власної реалізованості, створення ситуації успіху для кожного учасника, ще раз повторюю, незалежно від їх здібностей. І звісно, що в кожному конкурсі, концерті, там, шкільному чи позашкільному, кожен викладач намагається показати свого найкращого учня. І це нормально, оскільки я хочу показати свою роботу з найкращої сторони. Але ж справа в тому, щоб оцю ситуацію успіху, свою зареалізованість відчув кожен учень, який навчається, тому що це сприяє його мотивації до навчання. Це сприяє така робота над такими спільними проєктами, збагачення слухового досвіду та емоційної пам'яті всього виконавського і в даному випадку і слухохатського складу. Сприяє саморозвитку, розширенню музичного світогляду. Ну, я вже називала вам і різні стильові напрямки, і різні композиційні техніки, і різні тембрально-інструментальний склад. Сприяє самовдосконаленню. Звісно, що нікому не хочеться виглядати гірше за свого колегу, значить, стимулює саморозвиток. Розвитку творчих задатків, артистизму, подоланню сценічних страхів, підвищенню самооцінки, усуненню психологічних затисків. Казка про країну інтервалів, сама вистава, триває близько 40 хвилин. Тому, звісно, якщо ви зараз слухаєте це в запису, то я надала в презентації посилання, і коли буде презентація окремо дана, то всі посилання активні, ви можете послухати прямо безпосередньо з цієї презентації. Також я надаю свою поштову адресу, яка є активна, якщо це буде просто не в запису, а окрема презентація, і телефон в Вайбері, де я б хотіла від вас почути ваші враження, вашу критику, до якої я відкрита, і ваші побажання в моїй роботі. Останнім слайдом. Знову ж таки, тут вибачте. Можна послухати сам спектакль і на даний таймінг, і прізвище та клас учасників, які виконували ту чи іншу п'єсу. Тобто таймінг взяти не в основному без реплік, можливо, десь там ще якийсь зачеплений кусочок, а так в основному виконання самих творів. Отже, приємного вам перегляду. Я думаю, що така робота вас зацікавить. Звісно, під час воєнного стану вона, можливо, не є дуже актуальною, тому що, наприклад, зараз у мене половина класу знаходиться за кордоном, буквально половина, і тому я б, скажімо, не змогла, якби це не було запису, поновити такий спектакль. Але сама ідея задіяння всього класу в якійсь спільній роботі, мені здається, дуже цінна і актуальна на часі. На сьогодні в мене все. Я вам так дякую за увагу. До нових зустрічей.